Павло Кордіяка нещодавно прагнув стати найдужчим студентом Львова. Тоді вдалося дійти до фіналу змагань. Тепер от хлопець готується до потужніших стартів. Однак і Кубок України для нього – лише підготовка до континентальної першості. За кілька днів змагань ми взагалі відпочиваємо, розтягуємося і за тижень змагань проходимося по базових вправах, які будуть на змаганнях, і відпочиваємо. Якщо ми тримаємо вагу, тоді підбираємося раціон. Якщо ми, допустимо, я виступаю категорії до судець, в мене є запас, я з раціоном особливо не вибираю. На силачів чекають три вправи, до яких вони давно звикли. Стронгмени носитимуть коромисло, підійматимуть колоду та бігатимуть із валізами по 120 кілограмів. Ще два випробування із акселем стануть новинкою. Аксель – це, скажімо так, це такий гриф, ну, стандартний для вагою 40 кілограмів. Він просто там трошки ручка грубша, тобто хват має бути сильним, він відрізняється трошки від звичайного грифу. Для богатирів привезти додому нагороди – справа честі. Для мене це показати кращий результат, ніж на минулих змаганнях, так як в спорті завжди треба прогресувати. Які були попередні? Попередній результат не дуже хороший, я не дуже задоволений. Я став аж четвертим на чемпіонаті України по стронгмену, так як у 2013-му, то я входив в призи. Львів'яни підкорюватимуть помости у Вінниці уже в суботу. Марічка Думич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.